Ну, давайте відштовхуватись від тих тез, які я щойно озвучила. The Telegraph, так, респектабельне, поважне видання, так, яке каже, що припускає, що тепер шанси перемогти в перегонах, ну, це просто вже, як то кажуть, справа в шляпі. Ви так теж думаєте? Ну, Кароліно, я також, жарко було, я пізно-пізно ліг спати, слідкував автоматично за новинами в телефоні і також, по суті, онлайн цю подію відчував. І скажу, що це, ну, якщо не геймченджер, да, якщо не зміна правил гри, ну, то це точно фактор підсилення, дуже сильного підсилення поляризації сторін. Ну, я маю на увазі, передусім, Трампа та Байдена, ну, а вторинно вже республіканців та демократів. Слухайте, пане Олексій, от дивіться, а перша емоція, яка у вас була, от перша емоція, вона ж, так, знаєте, така найважливіша, як то кажуть. Ну, от вірю або не вірю? Скоріше вірю, а потім одразу після цієї думки або не вірю. От, як завжди в житті, 50 на 50. Ні, ну от правда, я ж не хочу вас обманювати, ми давно один одного знаємо. Тому, ну, направду, це потрібно, покаже тільки час, що це було насправді. Якщо це було якась історія з політтехнологами Трампа, і якщо б це спецслужби, скажімо так, про це дізнаються, ну, це може призвести не просто до поганих наслідків для Трампа, це може призвести на рівні Сполучених Штатів до подій. От пам'ятаєте, фільм вийшов в кінотеатри про події в Сполучених Штатах, де там брали силою Капітолії там, і так далі. Я, ви знаєте, ще трейлер дивив, а що, вже вийшло в прокат ця стрічка? Бо трейлер я бачила, чесно кажучи, мені здається, що нам вже все показали в телесеріалах, в мультфільмах, знаєте, як один мій знайомий пожартував, каже, так, подивись «Сімпсони», там же ж все вже давним-давно. Ну, «Сімпсони» – це взагалі золота класика, да. Класика. Да, вот. Але, направду, ну, там деякі такі кадри, там фільм робиться через призму роботи журналістів, і деякі кадри, ну, відверто кажучи, або жахають, або є такими, ну, які дуже сильно впливають. Тому, направду, питання ж навіть, як на мене, от ви запитали за першу реакцію, да, і запитали в контексті «Вірючи, не вірю». А в мене перша була реакція не в цьому. В мене перша була реакція, що загинула людина під час цих виборчих уже перегонів. І це дійсно, скажімо так, ситуація, це трагедія, яка може повпливати надзвичайно. Пане Олексію, знаєте, коли такі ставки, вони настільки високі, наскільки стільки можна собі уявити, тому життя людське в нашій реальності, в якій ми живемо, ну, я, звичайно, що завжди шкода, якщо хтось гине. Ні, це абсолютно... під час виборів, Кароліна, під час виборів, ну, це не війна, це не терористичний акт, це вибори в Сполучених Штатах Америки президента. Це, ну, дуже серйозно, коли кажуть, от ви навіть в підводці, да, казали там за 81 рік, згадували про Кеннеді, ну, так згадайте, коли під час виступів кандидати президенти вмирає, ну, вбивають, по суті, да, випадково людину, американця. Тобто я кажу, що це буде той, може бути той фактор, який, ну, як чорний лебедь, якщо хочете. Може. Да? Знаєте, пане Олексію, так, я вашу логіку розумію. Ми зараз просто, ми мусимо тримати, що в нас не так багато часу, тому я буду інколи так пробивати. Дивіться, тепер давайте подивимось на Байдена, його реакцію. І от в зв'язку з цим запитанням у мене до вас. Як ви вважаєте, чи у Байдена, на Байдені є хоча б частина провини? Діючий президент, який, з вуст якого ми дуже часто чули, це просто дизастер, це апокаліпсис, як він називає, апокаліптичне зло, яке має бути покаране, казав Байден. І таким чином
Можливо, це виглядає, як, знаєте, свого часу, свого роду індулігенція на те, що якщо ви, американці, сумлінні американці, добропорядні, наважитесь на те, щоб позбавити країну, вичистити від цього апокаліптичного зла, то ви будете праві. Чи немає в цьому контексті провини на чинному президентові? Я не відчуваю поки що з цієї інформації, яка є в доступі, якоїсь провини Байдена. От. А я вам найбільше скажу. Ви бачили, який Трамп став оновлений на першому турі дебатів? Він став більш стриманий, і він говорить і робить рівно те, що потрібно говорити і робити в конкретному місці. Це не той Трамп, який був минулого виборчого циклу. Я навіть готовий зробити зараз ставку, що він навіть Байдена не звинуватить, що точно зробив би отой минулий Трамп минулої виборчих перегонів. А звинуватувати він може, наприклад, людей, які незаконно приїхали до Сполучених Штатів, латиносів, мексиканців. Так. Пане Олексію, ще одне, дивіться, ще одне таке уточнення невеличке. Знову ж таки, пам'ятаєте, там на вклюці, так, якщо ви дивилися в прямому ефірі, так само, як я, там був такий один з фанатиків, з прихильників Трампа, чоловік середнього віку в такій цікавій смішній кепочці з рудим волоссям, який сказав, що ми одразу помітили, що там десь на відстані 100-130 метрів була якась така споруда, і туди збирався чоловік з гвинтівкою в руках, і він каже, що ми одразу повідомили поліції, але поліція ніяк не відреагувала. Як ви це кваліфікуєте? Кароліна, цю людину звали Грег. Тому що це зафіксовано вже, відповідно, під час того, коли він подавав цю інформацію поліції. І оця інформація, направду, для мене також є великою загадкою. Чому, якщо поліції повідомили про якусь людину, яка там повзає на криші перед виступом Трампа, ну там було звучало в джерелі «повзає по криші», от десь там приблизно таким чином. Чому не було відреагування? Чому було проігноровано? Ну, це, розумієте, відповідь може бути насправді двополюсна і в сторону Трампа, і в сторону чинної влади, розумієте? І зараз однозначно сказати інформацію, ну, скажімо, на кого зіграла ця історія, дуже важко. От останню фразу хочу сказати, ну, по цій тематиці, да, з вашого дозволу, те, що, як на мене, потрібно сказати. Зараз настільки багато чорних лебедів ми будемо бачити на Сполучених Штатах і настільки гарячою, пекельно, якщо хочете, буде ця кампанія. От я, чесно кажучи, дуже не впевнений, що до фіналу пройдуть 20 кандидата. Трамп і Байден. До, відповідно, перегонів. Власне, не було ще, до речі, з'їздів партійних. Це вперше в історії, це безпрецедентна історія, коли вони дебатують, не будучи затвердженими своїми штабами своїх партій. Так, да, абсолютно. Ну, тут зрозуміло, що спочатку кожен із кандидатів, до речі, намагається розіграти таку політтехнологічну історію меншого зла. Да? Ну, це абсолютно очевидно. Чому Байден? Ну, тому що Трамп дестабілізує всю ситуацію в Сполучених Штатах і в світі. А чому Трамп? Ну, тому що Байден старий. Ну, десь приблизно така історія, і от воно поляризує всю цю матрицю. А от і до речі, ви знаєте, от ми, можливо, навіть коли пройдуть уже вибори, то трішки так забіжемо наперед, і коли один із кандидатів виграє, і тоді цей кандидат також може, відповідно, або знятися на користь якогось іншого, або дати дорогу на віце-президенту, да? Ну, в парі з ким, відповідно. Це ви натякаєте на кого? Ні, я отут, до речі, я ні на кого не натякаю. Я кажу, що перегони можуть бути такими пекельними, що і Трамп, і Байден можуть не дійти до дня виборів, це раз,
або якщо відповідно дійдуть, то складуться такі обставини конфронтації внутрішньої Сполучених Штатах Америки, що навіть виграшний кандидат буде вимушений, припустимо, знятися вже після перемоги. Тому те, що ми зараз, ну типу, обговорюємо в ефірах, що от, скоріш за все, після пострілу Трамп точно виграє, буде виглядати дуже примітивною історією через півроку. Тому затамовуємо подих, слідкуємо і живемо. Вам на все добре. Так, на все добре, мирного тихого вечора вам, пане Олексію. За коротку паузу повернемося. Олексій Бур'яченко був з нами на зв'язку, кандидат політичних наук.